Вітаємо, друзі, з Новим роком! Нехай рік новий принесе спокій в кожну родину і миротворення в кожну душу. Всім здоров'я, міцного козацького, кавказького довголіття, американських статків, німецької прагматичності, британської врівноваженості, китайської хитрості, єврейської мудрості і української щедрості від життя для кожної людини. На телеканалі Аверс, Аверс Паті. І сьогодні в гостях у нас вокальний ансамбль Підгірнянки. Вітаю, друзі, вас радий і щиро вдячний вам за те, що ви завітали до нас в гості. Вам слово! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели людям, весело празнують. Христос родився, Богу сповівся, ангелові дають, царями дають, посвілі грають, чудо повідають, чудо повідають. Вовефлиємі, весела новина. Пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, повільні грають, чудо повідають, чудо повідають. Нас.
це Аверс Паті. Сьогодні у нас в гостях вокальний ансамбль «Підгірнянка». Ну що ж, яким був для вас 2019 рік і чого чекаєте, власне, ваш колектив від року 2020-го? Керівник, скажу, 2019 був сильно насиченим роком. Ми всі свята святкуємо. Мої учасники ніколи не відмовляють, завжди участь беруть. Всі свята повністю. Ми, починаючи з від Дня Соборності до Нового року, до День працівника сільського господарства, то вже ми завершуємо свою програму. Цілий рік у нас насичений. Ну що, надіємося? Надіємось, що будемо співати, будуть нас запрошувати. Ми будемо людям радість доносити. На що надіємося? Тільки на добре. Тільки на добре. А про що мрієте? От ви, ну, як вже не як колектив, а як просто кожен як людина. Як... Ну, жінка, перш за все, мабуть, всі ми, і глядачі, і ми сьогодні учасники, мріємо про те, що в країні нарешті настане мир, ми заживемо в мирі, в злагоді, що в нас буде на столі до хліба і всього іншого, що ми будемо раді гостям, і гості будуть раді нам. Усім здоров'я, щастя, миру, добробуту, злагоди в новому році. Так, друзі, ну, власне, додати нічого. Знову ж таки, передаю слово нашим гостям. Гостям з Аверс Паті, вокальний ансамбль «Підгірнянка». Вам слово. На небі зірка ясно засяла, і ясним світом сіяє. Хвиля спасіння нам засвітала, бо в Вифлеємі рожає. Щоб землю з неба водно злучити, Христос родився, славіте. Христос родився, славіте. Бійні вертепі в яслах на сіні спочив владика цар світу. До нього спішимо нині, нашого ждеві привіту. Спішим до нього теплом зігріти, Христос родився, славіте. Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нам щастя з любов'ю. Хай від пекельна сила не зможе нас розлучити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте. Христос родився, славіте. Чистої Марії, о свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився і вже знає, що весь світ його чекає. В ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати.
дай нам волю для України, кращу долю, бо молю тебе, Ісусе. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Ну що ж, друзі, всім успіхів, здоров'я, міцного, здійснення всіх найзаповітніших мрій в 2020 році. Нехай символ цього року, Миша, принесе вам тільки найкраще. Дякую вам за те, що ви завітали до нашої оселі. І від вас величезне побажання новорічне всім глядачам Аверсу. Щиро святом вас вітаємо і здоров'я всім бажаємо, щоб в душі жила надія. Від Андрія до Андрія, щоб не кашляли ніколи, від Миколи і до Миколи, щоб зустрічали світлі ранки, від Меланки і до Меланки, щоб завжди були при силі, від Василя і до Василя. Хай любов живе жадана, від Йордана і до Йордана. Від куті і до Різдва Бог дарує нам дува. Щоб жили щасливо в мирі, в хаті чи в міській квартирі. На покуті за столом було сало з часником, ковбаса своя, гірчиця, карасів сметані, птиця. Щоб колядки всі співали, щиро Бога прославляли. А якщо чого ще треба, хай Господь пошле вам з неба. Отже, друзі, з Новим роком вас і з Різдвом Христовим! Земля співає, Христося рождає.